Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні в інформаційному випуску. Атракціон нечуваної щедрості чи фальстарт перед виборчою агітацією. У Хмельницькому благодійній організації на дурняк роздають цукор, борошно і макарони. Бульдозери ревуть, а тріски летять. Всупереч волі громади в обласному центрі розпочали чергове скандальне будівництво багатоповерхівки. Без паспорту в Європу ані копитом. Верховна Рада проголосувала за законопроект, що передбачає обов'язкову ідентифікацію майже усіх сільськогосподарських тварин. Думки експертів. В центрі Хмельницького роздають цукор, борошно та макарони. Пакунки з провіантом вручають пенсіонерам та родинам учасників АТО від благодійного фонду, одного з місцевих політичних діячів. Охочих отримати таку допомогу виявилось чимало. До приміщення, в якому розмістили фонд, вишикувалась черга у кілька сотень людей. Цукор, борошно, макарони та олія по одному пакунку в одні руки. Пенсіонери такій ініціативі щиро радіють, щоправда, бідкаються. Аби отримати такий безкоштовний продуктовий набір, доводиться вистоювати в довжелезній черзі по кілька годин. Ну, як там вермішель, там муку, сахар, ще там, що там, не знаю, сонечко, що дадуть, то буде мати. Люди від 6 годин стоять, хіба ж так можна мучити старих людей? А це ж старі люди. Записалися і кажуть, коли приходити. То це ви записалися, тепер прийдете? Записалися на тому тижні, а на чому получати? Я дуже рада і всім бажаю, а те, що трошки треба постояти, це прогулянка для нас, пенсіонерів. Ми вже на роботу не йдемо. Оскільки восени українці обиратимуть представників місцевих органів влади, не дивно, що останнім часом створюються нові або ж відновлюють свою роботу старі благодійні фонди та організації, пояснює активіст громадської виборчої ініціативи «Ціна питання» Олексій Голеншин. Як зазвичай, напередодні усіх виборчих кампаніях, як правило, або створюються нові благодійні організації, або реанімовуються старі, і від їх імені проводиться бурхлива якась благодійна діяльність. Ми не виступаємо проти цієї благодійності, але ми виступаємо категорично проти, щоб ця благодійна діяльність підмінювалась агітацією. Тому що люди, які отримують благодійну допомогу від благодійних організацій, фондів, вони не зобов'язані голосувати за керівників цих благодійних організацій і фондів. Вони зобов'язані голосувати лише за тих, хто переконає їх, що вони зможуть, що ці кандидати можуть ефективно використовувати владні повноваження для громади. За півроку 32 нові партії. У Головному управлінні юстиції у Хмельницькій області зафіксували політичну активність. Масово реєструватись нові обласні організації політичних партій розпочали ще в березні. Для порівняння, у 2014 році на Хмельниччині було зареєстровано 14 обласних осередків різних політичних сил. У 2013 році – лише 5. Загалом, за даними Головного територіального управління юстиції, на теренах Хмельниччини діють 212 обласних організацій політичних партій. Щоправда, 7 із них, згідно з постановою господарського суду, вже припинили свою діяльність, а ще 3 перебувають на етапі припинення. В обласному центрі черговий скандал через чергову забудову. Цього разу мешканці вулиць Інститутської, 6/2, 6/3 та прилеглого приватного масиву воюють із міським обранцем та власником приватної будівельної компанії Михайлом Кіперманом. Сьогодні вранці на місці майбутньої багатоповерхівки вже почали зрубувати дерева. Крики та шквал емоцій. Саме так мешканці будинків на вулиці Інститутській відреагували на початок будівництва. Начали срізати эту с горводоканала эту воду, начали вырубать вот здесь деревья, начали, да, начали здесь вот там вот все раскапывать. Просто никто не созывал никаких громадских слуханий. Не говорили о том, что не шло ни обсуждение, не спрашивали громаду, хотим ли мы, чтобы здесь была стройка. Тож, аби не допустити забудову та вирубування дерев, мешканці сусідніх будинків створили ініціативну групу та зареєстрували її в міській раді. І вже потім розпочали війну за збереження зеленої зони. Коли ми узнали, ми заявили свої якісь права, зібрали ініціативну групу, зареєстрували її, пішли в горисполком, писали всі заявлення, ходили на комісію. В комісії засідають, к сожалению, заінтересовані лица.
Кажуть, забудовником є одна з приватних будівельних фірм, котру очолює міський депутат Михайло Кіперман. До того ж, за інформацією офіційного сайту міської ради, він також є членом комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. В комісії, яка профільна містобудівна, більшість депутатів пов'язані з приватним будівельним бізнесом, тому об'єктивно вони розглянути не можуть. Тому що член цієї комісії є зацікавлений в тому, щоб тут було будівництво. Михайло Кіперман коментувати ситуацію щодо зведення багатоповерхівки відмовився. Можна ваш коментар запитати? Скажіть, будь ласка, що? Я не буду читати. Нічого не буду говорити. Проте вдалося знайомитись із документами на будівництво. Усі дозволи навіть на зрубування конкретної кількості дерев є. Вони підписані членами комісії, зокрема і Михайлом Кіперманом. На цей лист дерева, які повинні зрізати бути. Комісія, написано, пересчитано, і ціна кожної діаметрів, і ціна кожної дерева. Обіцянкам забудовника обурені мешканці прилеглих будинків не вірять. Те, що вони там кажуть, що там буде 24 дерева, насправді тут робиться просто поетапно все. Тобто спочатку перша секція, потім друга, потім третя і так далі. Тобто там на три черги будівництва і по їхнім документам вирізається вся ця зелена зона. Але є й такі, хто підтримав забудовника. Кажуть, усі покладені на нього зобов'язання він виконує. Ми вийшли в підтримку забудовника, тому що побудувавши от наші будинки, да, і здавши наші дома на баланс, ми вже, звертаючись до забудовника фірми «Діта», забудовник нам пішов на зустріч, там, висаджуючи дерева, там, будуючи якісь підмусорки, площадки. Ну, тобто він повністю всі свої зобов'язання перед громадою, там, з інвесторами виконав. І таких прихильників з кожною хвилиною більшало. Тож, аби не допустити загострення ситуації, представники ініціативної групи викликали правоохоронців. У зв'язку з тим, що забудовник привів команду спортсменів тут з людьми воювати, тому, причому робітники там махають пилами, от, тому викликали міліцію для охорони громадського порядку. Щоб вберегти зелені насадження, люди готові навіть за власний кошт порядкувати місце відпочинку, тому будуть стояти на своєму. Ми готові воювати, поки не доб'ємося свого. Ми хочемо зелені дерев'я, ми хочемо, щоб наші діти дихали свіжим воздухом. Більшість настроєна на радикально на те, щоб перекривати зараз вулицю Кам'янець. Ми будемо звертатися в прокуратуру і суд. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для Подільської панорами. Нещодавно Верховна Рада проголосувала за довгоочікуваний, але скандальний законопроект. Він передбачає обов'язкову ідентифікацію майже всіх сільськогосподарських тварин. Фахівці додають, ця норма є однією з головних вимог для вступу в ЄС і дозволить відкрити європейські ринки для українських товарів. Однак чи зможуть селяни впоратись із новими витратами? Думки експертів далі. Через непрості економічні взаємини з Росією ринок Євросоюзу стає все більш важливим для збуту сільськогосподарської продукції Хмельниччини. Новий закон, враховуючи реалії сьогодення, за словами фахівців, дозволить прискорити економічну інтеграцію з країнами Європи. Що воно дасть, це те, що наша продукція може експортуватися в країни Європейського Союзу. А потенціал України в експорту суто м'ясної продукції дуже високий. Ми експортуємо, Україна, тобто експортує м'ясо птиці з м'ясних продуктів, ну, деякі види колбас ще, ну, це не такий великий рівень, який ми можемо мати. Однак товаровиробники області мають претензії до нормативного акту. Кажуть, що обкладати сьогодні селянина додатковими податками – це несправедливо. Я думаю, що якщо президент розумний, то він цього закону не підпише. Якщо ми йдемо в ЄС, то ми повинні мати те, що в ЄС люди. Якщо в ЄС пішли, і в них є земля, то вони отримують 400 євро, 200 євро, 300, як які державі. А в нас ноль від держави. А йдемо в ЄС. Якщо йти в ЄС, то треба по всіх параметрах йти. Значить, а те, що сьогодні планується, що ще з тієї людини, яка мінімальна зарплата, мінімальна пенсія, що вона єлі кінці з кінцями зводить, і ще сьогодні за те, що вона коровчину чи козу тримає, зняти з неї гроші, це закон
не для народу, а проти народу. Запрацювати на благо українського села новоприйнятий закон зможе лише у тому разі, якщо держава забезпечить селянину підтримку. В цьому законі прописано, що фізичні та юридичні особи самі повинні оплачувати реєстрацію та ідентифікацію домашніх тварин. Однак, також тим фізичним особам, котрі вирощують домашніх тварин для власного користування і використання, значить, вони мають право на компенсацію потім коштів, які буде виділяти державний бюджет, якщо вони будуть. От, і або також, якщо вони будуть здавати десь своїх домашніх тварин чи значить, м'ясо з цих домашніх тварин, то вони можуть домовлятися з якимись третіми особами, які зможуть оплачувати це замість них. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар, Максим Захарчук для інформаційного випуску. Далі у Подільській панорамі ви дізнаєтесь про таке. То спека, то злива. Хлібороби області, попри погодні труднощі, вивели Хмельниччину на четверте місце із врожайності в Україні. Серце, тобі не хочеться спокою? У Хмельницькому обговорили перспективи створення обласного кардіоцентру. Посол доброї волі за мир в Україні, велотурист із сонячної Грузії, накрутив вже понад 1000 кілометрів. По 8 років позбавлення волі отримали боксери, організатори бійки у нічному клубі «Токіо». Таке рішення виніс апеляційний суд Хмельницької області. Нагадаємо, що бійка сталася 5 років тому. Тоді група молодиків побила відвідувача розважального закладу. Внаслідок 23 нанесених ударів чоловік помер. Як з'ясувалося пізніше, частина злочинців і раніше мала відповідальність за хуліганство. Замість обласного кардіологічного диспансеру – сучасний кардіоцентр. На обласному рівні вже неодноразово порушувалося питання реорганізації провідного медичного закладу краю. Нагадаємо, можновладці хочуть приєднати кардіохірургічне відділення обласної лікарні до диспансеру та створити кардіоцентр з терапевтичним та хірургічним відділеннями. Цю ідею підтримує обласна влада та медики обласної лікарні, а от працівники диспансеру та громадськість – проти. Про це вони повідомили під час круглого столу, на якому розглядалася доцільність об'єднання двох медичних закладів. Серед ініціаторів створення інноваційного кардіоцентру на базі Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру – працівники кардіохірургічного відділення обласної лікарні. Перед тим, як подати пропозицію на розгляд влади, вони довгий час консультувалися з провідними серцевими хірургами країни. Реорганізація має на меті створення обласного центру кардіології і кардіохірургії, де буде в одному приміщенні надаватися уся необхідна кардіологічна, сучасна і кардіохірургічна допомога. Ми обговорювали це питання з обласним республіканським кардіологом, республіканським кардіохірургом, це очільники наших служб в Україні, професор Руденко Костянтин Володимирович, професор Соколов Юрій Миколаївич і Максим Юрійович, верніше, і вони порекомендували, що це найкращий варіант для того, щоб була створена ця служба у вигляді такого центру на базі одного приміщення, і це логічно. За реорганізацією і обласні посадовці. Вони запевняють, цей процес не спровокує скорочень персоналу, а от кількість лікарняних ліжок одразу зросте. Розвію всі думки. Кардіодиспансер залишиться кардіодиспансером, і він буде ним. Ніяких таких змін, до прикладу, вже десь хтось щось мутить, крутить. Ніхто нічого не мутить, не крутить. Заклад буде працювати. Стосовно працівників, чітко озвучено департаментом Яком Миколаївичем, не буде ніяких змін щодо звільнення. Я не чув, що зменшиться койка-ліжка, не зменшиться кількість працюючих. Утім, керівництво та працівники кардіодиспансеру не бачать доцільності в об'єднанні. Швидка допомога доїжджає від кардіодиспансера до обласної лікарні за 5 хвилин. За скільки розгортається операційна? За скільки? За годину. Я можу сказати, Тодоров підтвердить. Тобто наших хворих можна возити туди-сюди цілу годину, розумієте? Ні один хворий не помер і не було ускладнень під час транспортування з кардіодиспансера до обласної лікарні. Є терапія, є хірургія, нема проблем в нашому ЕТО. Зараз, я вважаю, у нас оптимальна структура, проблем нема. Не поспішає підтримувати ідею реорганізації громадськість краю. Люди кажуть, доцільніше взагалі побудувати окреме приміщення для хірургічного відділення. Поки не буде додаткових площ, пускати
Ножі туди нема смисла. Ви зробіть додаткові площі і за рахунок тільки після того, як буде це зроблено, от тоді наповнюйте хірургами ще це. Звичайно, воно класно, коли не треба 5 хвилин їздити. Але якщо дійсно година йде для підготовки хворого, а 5 хвилин йде швидка допомога їде, то в чому тут проблема? Може бути об'єднання, але не за рахунок терапії. Допоки згоди так і не дійшли, представники влади запропонували створити робочу групу з провідних фахівців, які визначать усі за й проти можливої реорганізації. На Хмельниччині триває кампанія зі збору урожаю. Обмолочено вже 15% усіх посівних площ. Перші результати високі. Середня врожайність ранніх зернових і зернобобових по області – понад 46 центнерів з гектара. Краще тільки у Волинській, Івано-Франківській та Львівській областях. Про це стало відомо на всеукраїнській селекторній нараді щодо проведення комплексу збиральних робіт урожаю 2015 року, яку проводив міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко. Під час наради аграрії краю обговорили з міністром і проблемні моменти. Одна із перешкод для успішного збирання врожаю на Хмельниччині – це нестабільні погодні умови. Адже спека, яка змінюється сильними дощами, не лише знижує темпи збирання зернових, але й суттєво зменшує урожайність і погіршує якісні показники зерна. При таких високих температурах, які стоять у нас, значить, при погодних умовах, значить, ми дещо втрачаємо урожайність. От за даними Кам'янець-Подільського району, буквально за два дні вологість зерна впала з 19% до 10,5%, хоча стандарт передбачає 14%. Тобто це все говорить про те, що нам необхідно активізувати роботу, значить, по збиранню зернових культур. Утім, фахівці агропромислового комплексу краю кажуть, що цьогорічна кампанія зі збору урожаю проходить успішно. Зокрема, завдяки достатній кількості техніки на полях. Комбайни Хмельниччини перебувають у 100% готовності. Техніки, як по аналізу минулих років, у нас десь під кінець жнив не вистачає. Але якщо погода буде стійкою, не буде дощів, не буде збою у збиранні, значить, ми по тих розрахунках, які маємо по нагрузці на комбайн, значить, ну, будемо так, справляємося самі. Той, у кого не вистачає технічних засобів, зокрема комбайнів, має інформацію. Департамент агропромислового розвитку розмістив на своєму сайті інформацію, де можна замовити комбайн, де заключити угоду на залучення додаткових комбайнів. Тобто ці питання всі контролюються. Збиральна кампанія в області проходить швидкими темпами. Разом зі жнивами аграрії краю вже готують посівні площі під урожай озимих у 2016 році. На Хмельниччину приїхав велотурист із сонячної Грузії Нодар Берідзе. Спортсмен самостійно організував міжнародний велосипедний маршрут «Всі за мир». В рамках свого п'ятого велотуру грузинський турист подолав уже понад 1000 кілометрів та побував у 17 містах Західної України, де пропагував ідеї миру та здорового способу життя. Після Хмельницького спортсмен відвідає ще 22 населених пункти і за весь час планує подолати понад 5000 кілометрів. В прошлом году первый велотур, а потом еще три велотура, то есть два в Грузии, по Грузии и один на Кавказе. И сейчас пятый велотур. 5000 километров, тот же маршрут, что вчера, в прошлом году, немножко так корректировки там незначительные. И самая главная нагрузка миссии данного велотура – это за мир. До велосипедного маршруту «Всі за мир» долучилися і спортсмени-хмельничани. Деякі з них планують вирушити у міжнародний велопробіг за маршрутом «Київ-Мінськ-Москва-Київ», який організовує велотурист з Грузії. Мені дуже сподобалась ідея грузинського велосипедиста, який хоче поїхати в Москву з ідеєю миру. На велосипеді я 2 роки, вже наїздив за 2 роки 7 тисяч кілометрів приблизно. Тобто, в принципі, людина... Будь-яка людина, я думаю, якщо вона собі поставить за мету якусь ціль, вона зможе приїжджати от ту дистанцію, що сказав Нодар, 100 кілометрів. Я думаю, не обов'язково спортсмен, навіть звичайна людина може приїхати. Тобто 1000 кілометрів вас не лякає? Ні, взагалі. На цьому ставимо інформаційну крапку. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду.
22 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західного напряму 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 13, плюс 18. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 27-32 градусів. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 14, плюс 16 та 28-30 градусів вище нуля в день. У наступні три доби істотних опадів не очікується. Лише 24 липня вдень та 25 вночі подекуди можливий невеликий короткочасний дощ. Синоптики прогнозують підвищення температури. Вночі до 17-22, вдень до 29-36 градусів.